Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада, що завітали. Нас похмуро сьогодні і взагалі ці дні похмуро. Температура значно впала. Стало досить таки холодно, так як мало бути, знаєте, на початку квітня, а не та спека, що була. Знаєте, помінялося все навпаки. От, я вже розпочала садити в горщики. Це перші мої горщики підвісні. В принципі, і взагалі в мене ще тільки ось тут під виноградом є. І ось ці три в мене отут такі, бачите, кручки зроблені. І ось тут вони прикрашають. І цього року перший раз посадили ми традисканцію. Це така рослинка, яка квітує білими квіточками дрібненькими. Не знаю, ніколи раніше так не садили, але мама на роботі жінка сказала, що дуже класно в неї квітувало минулого сезону. І ми попробувати вирішили. Чому б і ні, можливо, і нас теж буде так красиво прикрашати. Адже переважно кожного року ми купляли якісь петунії, сульфінії, каліброхи, бакопи. Цього року вирішили, що сульфінії і петунії ми точно купляти не будемо, тому що вони не настільки класно в нас розвиваються такими гарними кущиками, чомусь не робляться. А будемо використовувати ті, які більш, мені здається, практичніші і точно, можливо, не підведуть. Ну, насчет цієї традисканції не знаю, перший раз спробуємо, подивимося з вами, як воно буде. От, навіть видно, що вже є маленькі, бачите, бутончики, тому думаємо, що буде хоча б, якщо не квітувати, то хоч зелена маса, такі шапочки. От, зараз з вами хочу пройтись, подивитися, точніше показати вам, як класно квітують барбариси, тому що зараз такий період, якраз вони ще можуть квітувати, хто не знає. Погляньте, які квіточки жовті, особливо красиво виглядає на червоних барбарисах їхні квіточки, прикольно. На цих маленьких ще не так, а от на великих таких тунберга, то там взагалі такі жовті класні квіточки. І, до речі, пройшовшись по саду, я вже побачила, що трояндочки треба вже обробляти. Тому що, ось подивіться, появилася от така зараза. Так що потрібно вже їх щось з ними робити. Була жара, і вже вони тут як тут. Погляньте, скоро буде розпускатися квіточки ось на цьому падубі. Цей падуб дуже повільно росте. Я його минулого року зробила на штамбі. Оголила ось цю ніжку і вирішила його посадити ось сюди. Тому що особливо місця для нього не могла знайти. Він теж такими дрібними білими квіточками квітує. Як розпуститься, вам покажу. Але зараз видно, що такі, знаєте, маленькі бурульки появилися. От. Ось тут в мене розпускається клен фламінго, теж дуже красивий, гарний. Покупка була минулого року. От, буде класно тут виглядати такою шапочкою. От. Подивіться, вже агресор хаутюнія. Погляньте, як вона заполонила мені все. Була вона тільки в одному куточку. Погляньте. Ось тут, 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 наскільки вона далеко пішла, аж сюди. Це вже хоста. І тут, ну, дуже вона красива, звичайно, але вона заполонить вам все. Тому треба з обережністю вибирати і шукати її місце таке, яке вона може вам заполонити, і вам буде не шкода. Навіть, наоборот, буде набагато краще. Що вона там квітує. А я то посадила, а тепер кожного разу забираю ось ці, щоб були тільки в одному куточку. От, погляньте навіть як. Ні на одному я бересклеті такого не бачила, тільки ось тут. Якщо вам видно, бачите, квіточки. Ось такий бересклет, такого різновиду, має такі квіточки. Вони ще потім трошки розпустяться. Більше ні на одному я такого не бачила. От.
вже розпускається гвоздичка. Гляньте, яка вона вся на бутончиках таких. Така щільна буде. Досить таки щільна. Дуже красива. Подобається мені. Клас. Такі зробилися вже галявинки. Ось там на Барбаросі теж. Бачите, такі гарні квіточки. От тож. Ну, звичайно, на червоному набагато так яскравіше і прикольніше виглядає. І, до речі, зараз вам покажу. На своїй лукоглобозі я побачила, що вже, бачите, молоденький приріст. Розпускається. Починає, бачите? От як класно. Дивіться, скільки тут взагалі вон де розпустився. Клас. Буде така подушечка в мене голубенька. Дуже всі її бачила раніше у своїх відео, показували, всі мали. Я дуже хотіла. І нарешті така красуня вже в мене в садку є і буде з таким молоденьким приростом прикрашати цей квітничок. От що треба людині для щастя. Рослинки посадити і ходити тішитись. Армерія тут тільки на бутончиках. От, молоденький приріс. Бересклет Фортуна, який я стригла. Бачите, дуже красиво виглядає. От, а ось цей теж дуже красивий. Погляньте, як сонечко світить. Дуже класний. Треба, до речі, буде знову його підстригти. І молоденькі ті, що я підстрижу, знову поставити в землю і зразу на те місце, де ви хочете. І він дуже легко і скоро вкоріняється. От. Бересклетів у мене трошки є різних видів. Ось тут взагалі, бачите, таким з білою такою окраскою. І він такий більше має глянцеві. Такі, знаєте, як ніби пластмасові листочки. Теж дуже гарно збільшився. Правда, Вась? Ти вже тут, як тут. На цій частині тюльпани червоні позакривалися, тому що в нас, як кажу, дуже холодно. Але тут розпустився, погляньте, який класний тюльпан. Він в мене тут давно вже є. Я намагалася часно його звідси забрати, але цибулинка вже пішла дуже глибоко так. І я не могла її дістати, коли ось тут садила рослинки. Тому вирішила, хай вже буде. Не хотіла я вже його там ворушити. Думаю, буде, то буде. Я вже думала, що я її проколола, може вона вже пропала, але ні, як бачите, дуже класно. І знаєте, дивіться, як він гарно в поєднанні з ось цією гейхерою. Якби так класно продумати якусь клумбу з такими відтінками. Дуже гарний такий. Теж закрився такого фіолетового кольору. Гейхерка під листочками. От. Тут армерія вже відкрилася і квітує. А в деяких місцях ще ні. От, лілії вже на середину квітня. Погляньте, які вони високі. Погляньте, як красиво виглядає один тюльпан червоний в середині Сандоліно Ніваки. Як він буде вже більше цибулин і буде такий кущик, ну прикольно буде, мені здається. От, тут теж флокс шиловидний, так думаю, щоб мені такі галявини були. І ось тут в мене є інакший флокс шиловидний, от, інакшим таким кольором. Сюди в мене більш розові, а цей так, Василь. Василько, тебе вже показувала. От, а той, оцей такий, знаєте, більш фіолетовий. Тому що, погляньте, ось тут розовий. А цей теж дуже класний. І ще в мене був флок шиловидний білого кольору. Але він, напевно, що мені пропав. Був маленький такий галявина, я його пересадила. От, і мені здається, що він в спеку був, пропав і засох. Ну, і ще одна така красуня навесна, яка
доповнює весну завжди своїм приростом. Це ялинка коніка. Дивіться, яка красива. Зараз похмуро вона, цей приріст молодий, має навіть з жовтим таким відтінком, як от ось ця верхушечка. О, така, знаєте, мігенька, така подушечкою такою. Такий цей приріст дуже такий ніжний і мігенький. Дуже красива. Правда, Вась? Тобі теж подобається, так? Тобі теж подобається? Васька, Васька. Теж така красуня в мене є. І класно буде ось тут, коли підросте. Ну, а в цій частині це як, знаєте, зима прийшла. Погляньте, як опало цвіт вишень. Вітер був, дощ був, і все на землі. Так класно виглядає. Все в тому. Недавно садила свої риси. Ось ці. До речі, мені знову сусідка дала багато своїх різновидів. Треба буде теж їх десь посадити. Це низькорослі. І вони вже, бачите, бутончики будуть скоро. От, сосна вже свої свічечки випустила. Хай ще трошки піднімуться. Я обов'язково їх буду прищіпувати, бо хочу таку, знаєте, пишну і компактну. От, ще трошки почекаю і треба буде обов'язково прищіпувати. От. Моя красуня новинка. От яка така вона мігенька, мігенька. Знаєте, така взагалі аж дивно, що це хвоя. Ну, дуже класно. Надіємося, буде нас тут прикрашати цей куточок. От. Деякі хвости вже настільки вилізли високо, а деякі сорти ось тільки появляються. Тут теж дуже класна хвоста. Вона на весну така салатова. Гарними такими прожилками. Ну, а потім, звичайно, робиться зелена. Така її особливість. Тут хвости такі, з такою, знаєте, голубизною. Теж дуже класні. Ці, до речі, хвости слимак не їсть, мені здається. Погляньте, а тут це взагалі розпустилися. Хвости і вже будуть накривати примулки. От. І мої трояндочки, ось ті, які я тут доповнювала, ельф. Погляньте, як ця класно дає молодий приріст всюди. І з цієї сторони я таку саму посадила. І теж, бачите, є гарний молодий приріст. Це, якщо ви не знаєте, я тут компанію посадила до своєї фламентац. Це стара троянда, вже дуже-дуже давно у нас тут зростає. І я вирішила її розбавити ельфом. Ельф, хто не знає, світла троянда, такого білого молочного кольору. А фламентац, звичайна, червона. Чому розбавила? Тому що фламентац квітує один раз. А ельф, як повинен, ніби заявлено, квітує безперервно. І те, тут теж, дивіться, бачите, квіточка появилася. Так що ось цьому куточку. І он там, так в мене будуть однакові карликові іриси. От, появляється злак. Бачите, те, що ми обрізали, Ред Барон. Барбарис тут значно пізніше розпускається. Це бересатка була минулого року, так, знаєте, я його кардинально обрізала, але все одно бачу, все з ним в порядку. Він навіть і кольором тут відрізняється, бо тому що тут тінь переважно, і він, бачите, запізнілий такий. От. А в другому місці, з самого початку, де він ріс, він там просто таким червоним. Отже, місце дуже важливу роль грає для барбарисів. Тому, хто не знає, то беріться до уваги. Ну, а верба теж, бачу, вже розпускається потрошки. Верба-кілманок. В деяких місцях вони вже появляються.
деяких навіть ще не опали котики. Теж треба буде скоро її стригти. Можна, в принципі, і зараз вже розпочинати стрижку, але не знаю, ті пару днів дуже холодно, то навіть нічого не хочеться сильно робити. От така була прогулянка. Огляд моїх квітничків. Такий зараз садок. Яблунька зараз шикарно цвіте. Взагалі добре, що не було таких приморозків, що абрикоси і персики відквітували. Надіємося на гарний урожай. От. Так, друзі, з вами прогулялись. Так, ти мій хвостик, справжній хвостик. Ну, крок-крок зі мною. Туда я, туда він. Куда я, туда він. Що я роблю, те саме він. Я пригнулась, і він пригнувся. Я сіла, і він сів. Ось такий в мене друг. Що ж, друзі. Бачите, я ж вам кажу, він йде крок в крок. І не думайте, що він хоче їсти. Він не голодний. От. А, погляньте, живучка, яку я минулого року придбала, тому що в мене є з темним листочком, а ця дуже гарна, мені дуже сподобалась. Хочу, щоб вона теж в мене була. Красуня така. Тому бачу, що прийнялася, пускає. А та живучка, що в мене є, в мене, до речі, є ось там куточок. Тут в мене ось така. А ось тут темніша теж. І вона вже на бутончиках. Вона вже скоро буде цвісти. Так. Васька. Ну що ж, друзі. Дякую вам за прогулянку, що були зі мною. Дякую, що підписуєтесь. Що ставите вподобайки. Всім вам добра.